Результати своєї діяльності за першу половину 2015 року комунальні підприємства Миколаївщини цього разу озвучували не лише перед балансовою комісією, а й перед ЗМІ. За словами заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука, це робиться вперше відкрито. По итогам года 2015 года мы будем сегодня слушать, а мы заводим протокол, будем потом слушать и видеть, спрашивать у вас, соответствует ли все то, что вы доложили, и правильно ли мы идем тем курсом, который мы сегодня избрали. І вже перший звіт викликав здивування журналістів. Підприємство «Фармація», у той час як безліч приватних аптек в місті і області процвітають, працює зі збитком. За півроку мінус 167 тисяч гривень. За словами директора комунального підприємства Євгенії Редькіної, не допомогло навіть скорочення штату та переведення співробітників на неповний режим роботи. Убиткам привело основна причина – це начислення індексації на заробітну плату. Начисление индексации на заработную плату за первое полугодие составило 856 тысяч гривен. Уже за 7 месяцев 2015 года это миллион гривен. Результати роботи комунального підприємства «Миколаївський аеропорт» виявилися передбачуваними. В умовах втрати всіх сертифікатів підприємство не веде своєї безпосередньої діяльності. Борги із зарплатні допомогла погасити влада, а витрати на електрику та оплату праці на чисельного персоналу досі залишаються. До речі, саме підприємство наразі знаходиться на стадії передачі з обласної власності до міської. Над цим працюють дві комісії. Миколаївоблтеплоенерго також спрацювало перше півріччя зі збитком. Але, як пояснив керівник підприємства, вони мають сезонну специфіку роботи. Тому результати діяльності треба аналізувати за показниками повного року. Наталя Паламарчук, Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.